У Чернівцях дві автівки застрягли на березі прута. Інцидент трапився 6 серпня пізно ввечері. Один з автомобілів застряг у щебні поблизу річки. Водій не зміг рушити і викликав на допомогу товариша. Однак його автівка теж застрягла на березі прута. Чоловікам довелося викликати рятувальників за допомогою спецтехніки. Вони відбуксували обидва автомобілі з берега річки на дорогу. Заїхали на річку, лишили машину сама сіла. У Щебенці хлопці приїхали і допомогли. Хотів подякувати МЧСникам, що бьом орієнтувалися, що бьом приїхали, витягнули машину з прута.